Закарпатська спортсменка Надія Дьолох щойно повернулася з-за кордону, де стала срібною призеркою на чемпіонаті світу з фехтування на візках. І одразу ж вирушила складати практичний іспит з водіння, щоб отримати посвідчення водія. Практика мені теж дуже сподобалась. По Львову їздити дуже цікаво. Перший раз було досить страшно насправді, тому що тут дуже багато машин порівняно з містом Ужгород. Але, не знаю, будемо зараз побачимо, справилась чи ні. Надія закінчила у Львові автошколу, де є змога навчатися людям з інвалідністю. Її відкрили у межах державного проєкту «Без бар'єрів» на базі університету МВС. Це є змішані групи, де навчаються, зокрема, студенти, курсанти, будь-які особи, які мають намір отримати посвідчення водія, в тому числі особи з інвалідністю, вони реалізують цей проект через можливість очного і дистанційного навчання. Ну, а практика – це вже особиста присутність і роботи з інструктором. Станом на сьогодні у нас зараз вже навчається 8 осіб. 6 з яких пройшли теоретичну підготовку і 4 вже успішно склали іспит в сервісному центрі по теоретичній підготовці. Ми надаємо ось цю допомогу особам з інвалідністю для того, щоб вони могли без черги та в умовах дотримання всієї інклюзивності отримати свою послугу. Тут є облаштований пандус зручний, облаштована кнопка виклику працівника, який у випадку потреби може надати будь-яку консультацію. 20 хвилин водіння і іспит складено. Надія Дьолох ділиться враженнями. Трохи хвилювалась, допустила 2 помилки. Ну, будемо сподіватися, що більше того робити не буду. Усі охочі, хто бажає навчитися їздити на автомобілі з ручним керуванням, можуть звертатися до університету внутрішніх справ, розповів ректор Роман Благута. Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львівщина.